До тварин без ласощів дурний тон. Ми це врахували та приїхали в гості до їжачка не з пустими руками. Привезли йому живий білок. Цей карликовий африканський їжачок – альбінос. Тому ім'я має Альбіна. З дніпрянкою Тетяною вони живуть дружно вже 3 роки. Вона активна, вона, якщо її брати на руку, вона любить побігати, але якщо її з нею лягти, то вона зігріється, отак от витягнеться і добре і спиться. Вона така більш спокійна, але якщо їй не сподобається, вона може влаштувати навіть бунт, якщо там навіть якийсь корм змінити, він їй не сподобається, вона почне і тарілками гупати. І з клітки вилазити. Хоча й можуть дати відсіч суворими колючками, їжачки славляться своєю сором'язливістю. Коли її беруть на руки, вона може згортатися в комок і навіть не розгортатися. Якщо ви не робили, що ви не давали, вона нічого вам не зробить, тільки буде шикати і стирчати таким клубочком. Якщо довго з нею розлучатися, то вона може трішки підзабути, може, коли я приїду, вона соромиться, якось шикає. Годують їжачків котячим кормом, курячим філе та живими комахами, каже ветеринар. Вони їдять різні ягоди, вони їдять гриби, вони їдять різні каші, вони їдять. Дуже полюбляють різних комах, якісь там ті ж зофобуси, там таргани, цвіркуни. Альбіні наш гостинець сподобався, аж за вухами лящить. Більшість часу колючий спить, зазвичай вдень, бо їжачки – нічні тваринки, пояснює зоологиня. Вони повністю під власне хазяєва, також прирівнюються до його образу житті, хоча і до звірок більше, звісно, ночної. У них достатньо багато енергії, його потрібно кудись виплескувати, тому, звісно, звісно, він буде путешествувати у вас по квартирі з уголка в угол. Будуть вивчати ту квартиру кожен раз, раз за шагом. Зоологи кажуть, такі тваринки підходять тим людям, які ведуть переважно нічний образ життя і шукають у домашньому улюбленці спокійного та вірного друга. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».